Україна займає 8-ме місце в Європі за площею лісу. Загальна площа земель лісового фонду становить трохи менше 11 мільйонів гектарів, з яких 9,5 вкрито лісовою рослинністю. Лісові масиви Закарпатської області за лісистістю та запасами деревини займають перше місце в Україні, а за площею лісового фонду входять до першої п'ятірки. Наразі в цій галузі в нашому регіоні зайнято близько 3 тисяч осіб. Займаємося, починаючи від збору і переробки лісового насіння, вирощуванням посадкового матеріалу як лісових порід, так і ми бачили з вами декоративних порід, доглядом, посадкою, доглядом за лісу. Ну і не можна обійтися без заготівлі і вивезки лісу через те, що це зараз є один з єдиних доходів державного підприємства, так як державного фінансування на сьогодні немає зовсім. Варто наголосити, що кожен другий гектар лісу в Україні створений штучно. Практично при кожному лісництві відведено землю під розсадники. Цікаво, що в деяких вирощують навіть декоративні породи дерев. Це є відділення зеленого черенкування. Тут ми вирощуємо декоративні породи. Породи такі, які десь мають попит в збуті, тобто туї різних форм та видів, кипарисовики, самшит вічно-зелений, барбарис. Ну, в більшості те, що для цікавить людей в озеленення. Щодо штучних розсадників, деревами з яких поповнюють лісфонд, то породи залежать від регіону. До прикладу, на Міжгірщині намагаються приділяти якнайбільшу увагу ясену, дубу, буку та клену. І відзначають, що дерево потрібно не просто посадити. Це щоденний догляд, полив, підживлення, захист від примх погоди, а ще профілактика від шкідників. Лісівники бідкаються, що вже кілька років на Закарпатті невідома хвороба нищить каштани. Боротися з цим не можуть, ліків для обробки дерев поки немає. Окрім того, відзначають і масове всихання ялини. І з тим, з чим ще зараз є проблеми. Це основна проблема, воно, напевне, і відноситься до тих нападів, що багато рубається. Це є масове всихання ялини. Це видно кругом. Це не залежить від нас, лісівників, через те, що це є стихійне явище. І на сьогоднішній день немає ніяких ні препаратів, ні хімії для того, щоб можна зупинити це всихання. На сьогоднішній день єдиний спосіб з цим боротися – це зрубати хворий ліс і на місці його посадити новий. До висадження нового лісу також варто підходити обачно. Кажуть лісівники, це має бути не абищо, а спеціальні породи, стійкі до хвороб, шкідників та пристосовані до кліматичних умов того чи іншого регіону. Вони такі, який був посаджений після війни, коли потрібно було деревина, яка скоро буде рости, яка зможе дати скоро ресурс. І тоді в Карпатах насадили ялину, яка була помилкою, яку ми сьогодні маємо результат. Через то ми зараз стараємося на тих місцях створювати насадження, які стійкі як для хвороб, так і для стихійних явищ. Крім того, лісівники активно розвивають туризм від облагородження екостежок та спорудження рекреаційних пунктів до відкриття тематичних музеїв. У Вучківському лісництві, до прикладу, рік тому відкрили музей, де зібрані цікаві експонати, які дають уявлення про професію лісівника. Рік назад, трошки більше півтора року назад, створили музей, в якому ми хотіли би показати, як раніше працювали наші батьки, наші діди. І зібрали якийсь матеріал і створили музей. Чималої популярності в лісництвах набуває висадження плодових дерев – яблунь, груш, горіхів та іншого. Окрім того, в деяких лісогосподарствах розвивають бортництво. Сьогодні ми знаходимося в Довжанському лісомисловгоспі, Річанське лісництво. Лісівники розводять бджільництво, повертаються до бортництва і розвивають побічне користування. Ось тут ми можемо побачити 50 сімей бджіл. І такі є вулики у нас в Ясінянському, в Бростурянському, Мукачівському і Довжанському лісомисловгоспах. Лісовідновлення, насінництво, рубки догляду, заготівля деревини, догляд за заповідними зонами та пралісами, облаштування рекреаційних пунктів, розвиток туризму, бортництво, збір ягід та грибів. Щороку перелік справ, якими займаються представники галузі, розширюється. Як і нарікання на них, додають сумом. Кажуть, що останніми роками відчувають неабиякий тиск з боку суспільства. З одного боку, розуміють, що всюди є люди, які дискредитують професію і випади в їхню сторону обґрунтовані. Проте не погоджуються, що це стосується
абсолютно всіх. Такого нападу на лісівників, як зараз, не було за весь період ні Радянського Союзу, ні Незалежної України. Ну, думаю, що це все пов'язано більше, хочуть всі зіграти на своїх амбіціях, на політичних поглядах, на своїх політичних амбіціях. Через те, що лісове господарство працювало завжди, воно працює зараз. І, як на мене, в ньому в основному працюють сумлінні, старанні люди, які віддають всі свої зусилля для того, щоб ліс і далі ріс. Та попри всі негаразди і випробування, роботу свою обожнюють, бо ліс – то спокій, то душа, то любов. Перед день професійного свята хочу привітати всіх працівників лісової галузі, а також ветеранів праці із наступаючим святом. Побажати всім, в першу чергу, міцного здоров'я, щоб зранку хотілося йти на роботу, вечором з гарним настроєм повертатися додому, благополуччя в сім'ях, оптимізму і вірити в те, що в найближчий час професія лісівника буде такою популярною, як колись. Святом вас!